Державною програмою теплих кредитів цікавляться як окремі громадяни, так і об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Банки-партнери програми декларують численні плюси такого шляху власників будинків і квартир до енергозбереження. Нами було прокредитовано майже 33 тисячі приватних домоволодінь на загальну суму 600 мільйонів гривень. З них 250 мільйонів вже компенсовано державою. Що стосується нашого міста, в Кривому Розі ми надали вже 450 кредитів і на загальну суму 6,5 мільйонів гривень. Єдиною перепоною, з якою перетинаються в ході цього проєкту, представники банків називають безініціативність самих громадян. Кажуть, часто проблемою є зібрати кворум в ОСББ. Натомість цілеспрямовані співвласники вже користуються теплими кредитами. З початку програми наш банк прокредитував вже 400 ОСББ на суму майже 70 мільйонів гривень. В нашому місті вже 22 об'єднання співвласників багатоквартирних будинків отримали кредит на загальну суму більш ніж 2 мільйона гривень. Найпопулярніші напрямки кредитування ОСББ – кошти на зовнішнє утеплення, індивідуальний тепловий пункт, енергоефективні вікна, LED-освітлення. Ми реалізуємо цю програму вже другий рік поспіль. Таким чином місто компенсує 20% від тіла кредиту на впровадження енергозберігаючих заходів в ОСББ та ЖБК. Працює також і державна програма. За державною програмою із державного бюджету компенсується до 40%. І місто 20% таким чином до 60% можливо компенсація тіла кредиту на енергоефективні заходи. Подумати влітку про утеплення оселі не зайве і індивідуальним мешканцям. Для фізичних осіб банки пропонують просте оформлення кредитів без застави і з відшкодуванням держави. Ірина Павленко, Вадим Тюденко. Цей день.